Passat B5, щось хрустить при вивороті керма вправо. Зараз розбираємось. А хрустить у нас наружний шрус. Ось він. Будемо зараз його міняти. Зриваємо ступічний болт. Ось зняли верхні два важеля. Болт витягнули, вони вийшли вверх. Далі викрутили кермо вліво, щоб більше у нас було доступу до шруса. Тепер шрус витягуємо зі ступиці. Витягнули зі ступиці. Далі знімаємо шрус. Для цього закручуємо його болт. Оцей. І він у нас потихеньку буде виходити, зніматись з вала. Так, показую, як стучить шрус. Ось. Розбитий. Тепер закручуємо болт, трошки отак під кутом невеликим. І у нас шрус зніметься. Так, ось дивимось, пильник у нас теж уже доживає віку, тріщини. Ось тут потрісканий, вже йому хана. Ось зараз шрус вже зняли, ось болт закрутили, він знявся. Тепер знімаємо тут хомут і знімаємо все разом. Новий шрус та пильник у нас ось такий фірми SKF. Тут у нас в комплекті все є. Зараз будемо його встановлювати. Цей шрус не підійшов, тож замовили інший. Почистили вал. Новий шрус фірми Фах. Ось такий з пильником. В комплекті у нас все є. Стопорні кільця, зажимні кільця, втулка. Одягли пильник, далі одягаємо стопорне кільце, втулку, металеву втулку. Додаємо змазку. Встановлюємо шрус. Беремо гумовий молоток і отак б'ємо. Все, шрус сів на місце. Тепер одягаємо пильник. Пильник поставили. Зараз встановлюємо хомути, затискаємо їх і встановлюємо шрус. Болт з ступиці затягнули. Оцей ось. Тут вверху важелі верхні поставили, болт затягнули, далі встановлюємо колеса і все готово.